Вітаю вас в ефірі. Програма «Це вас хвилює». І сьогодні ми з вами поговоримо про свято, яке в нас відбувається по всій Україні. Це Всеукраїнський день працівника культури. І спеціально з цього приводу зі мною одні з найталановитіших представників культурної сфери нашої Миколаївської області. Це наші гості сьогоднішнього ефіру. Це Сергій Гололобов, який є завідувачем сектору культури Вітовської райдержадміністрації, та Мірзоян Катерина, яка є директором Вітовського районного організаційно-методичного центру. Вітаю вас! Добрий день! Насправді дуже рада бачити і, перш за все, хочу привітати вас зі святом. Дійсно, ми вам дуже вдячні за те, що ви є в нас в Миколаївській області і допомагаєте розвивати культурну сферу у нашій області та місті. А я хотіла би ще перейти до декількох питань. Хотіла б сьогодні також і затронути тему молоді у сфері культури. Тому перше, одне з перших запитань, яке дуже актуальне для нашої молоді. Я думаю, як працевлаштуватися у сфері культури? Чи вистачає кадрів взагалі у сфері культури, на ваш погляд? Хочу розпочати з того, що сфера культури являється специфічною сферою. І саме цій сфері, і працівнику у цій галузі властиві певні характеристики і певні властивості, як особистості, так і професіоналізму. Така професія, як працівник сфери культури, це професія творити добро, плекати у інших серцях любов. І все це завдяки таланту, чуйності і сердечності працівника сфери культури. Питання кадрової політики, воно має дві сторони однієї медалі. На першій стороні медалі стоїть професіоналізм працівника культури. Або в певному конкретному напрямку мистецтва – хореографія, вокальне мистецтво, декоративно-прикладне мистецтво і інше. А на другій стороні медалі стоять саме ті специфічні якості, які повинні бути притаманні працівнику сфери культури. Це, на мій погляд, певна амбіційність, креативність, упевненість, комунікабельність і ініціативність. Безпосередньо для мене це є 5 постулатів, на яких я будую свою роботу, і деякі результати ми маємо. Хочу добавити к словам Сергія Николаєвича, що, на мій взгляд, молодой работник культури – це, прежде всего, личность. Личность, которая не отнекивается от трудностей, личность, которая, наоборот, все трудности превращает в свои достижения, преодолевая их. И хочу сказать, что настоящий лидер, настоящая личность – это человек, который, несмотря ни на что, идет вперед, который, как я сказала, из трудностей делает возможности, и тот, который добивается своей цели. Хотя цели у всех разные, и будучи выпускником 23 лет культурного заведения, ребенок, можно даже сказать так, ребенок оказывается один на один с теми взрослыми задачами, с взрослыми трудностями, которые у него появляются, если он, допустим, приезжает работать в сельскую местность. Для этого, конечно, мое личное мнение, для этого должны создаваться условия для молодежи, именно для молодежи, потому что люди более старшего возраста, они найдут что-то интересное, какие-то зацепки в сельской местности, да, в конце концов это огородик, цветочки и так далее. Но для молодежи это не подходит, и молодежь это та наши цветы, наши паростки, которых мы еще должны пестувати, которых мы должны оберегать, охранять, и как мы с вами садим цветы, и мы их поливаем, удобряем, чтобы они росли и показали свой цвет. Мне кажется, что так и молодежь, которая окончила институт и согласилась на подвиг работать в сельской местности, их надо всячески к этому подвигать, их надо всячески давать такі умови, щоб вони в цих умовах розцвітали і показували найкращий свій цвіт. А я хочу ще додати, що працівник в сфері культури – це водночас надзвичайно просто, а водночас надзвичайно складно. Саме культура, вона возвеличує душу людини. Саме завдяки культурі, завдяки щоденній праці, яку кожен день здійснює працівник культури, він возвеличує свою душу.
І зараз, у складні часи сьогодення, саме на долю працівника сфери культури випала нелегка ноша. Йому потрібно у цей непростий для нашої держави і для кожного громадянина час бути провідником тих ідеалів, що пропонує нам наша держава. Вони повинні зберігати, відроджувати і популяризувати усі ті надбання, що є загалом в українській державі, так і в кожному конкретному населеному пункті, де даний працівник культури працює. І саме ось таке свято, як Всеукраїнський день працівників культури, дає можливість керівництву подякувати цим людям за їх титанічну працю на долі відродження української історії і української культури. А я б хотіла ще запитати, скажіть, будь ласка, трохи хочу перейти до свята. Як саме проходило сьогоднішнє святкування? Я знаю, що воно буде ще продовжуватися. Ми доторкнулися до цієї теми. Я думаю, що це дуже цікаво і мені, і також усім миколаївцям. А також, я думаю, що ця тема дуже цікава молодим миколаївцям, які у майбутньому можуть стати також діячами культури. Ось тому, дорогі наші телеглядачі, будь ласка, слухайте ось і пізнавайте, як вони працюють і як відпочивають та святкують своє професійне свято діячі культури нашої Миколаївської області. Хочу сказати, що Всеукраїнський день працівників культури та аматорів народного мистецтва відзначається 9 листопада щороку. Ця дата припадає на День української писемності і мови і на день народження Нестора Літописця. Обласні заходи відбувалися безпосередньо день у день, 9 листопада, у приміщенні візитівки нашого краю, це Миколаївського академічного театру української драми та музичної комедії. У кожному із районів 19-ти Миколаївської області і 5 міст обласного значення відбуваються свої місцеві тематичні заходи, на яких безпосередньо керівництво району вшановує і віддає данину поваги працівникам сфери культури. Не винятком є і Вітовський район, який є одним з найбільших із районів Миколаївської області. І для того, щоб не зівпадали святкування районного рівня із обласними, ми вирішили зорганізувати наше тематичне комплексне свято безпосередньо сьогодні, 11 листопада 2016 року. Коли ми невеличким організаційним комітетом планували ось цю подію, тому що це подія, яка акумулює всіх працівників культури. Це поряд із новорічними святами найдовгоочікуваніше свято, яке дає можливість... Я навіть не знала. Саме це свято дає можливість всім працівникам сфери культури побачити один одного, поспілкуватися, задати конкретні питання, отримати конструктивні відповіді, побачитись із керівництвом. От саме на ці свята видаються різноманітні грамоти та подяки, яким підкреслюється почесний труд працівника сфери культури. Скажімо про організацію безпосередньо нашого заходу у Вітовському районі. Він розпочався о 10-й годині з урочистостей у приміщенні Миколаївського обласного театру «Ляльок». Ви, мабуть, запитаєте, чому ми безпосередньо обрали саме театр «Ляльок»? Відповідь надзвичайно проста. Саме цим заходом ми хотіли усіх людей із сільської місцевості запросити у місто Миколаїв. Запросити до такого елітарного закладу культури на територію Миколаївської області, як театр «Ляльок». Далеко не в кожному населеному пункті, скажімо, і в місті обласного значення є театр «Ляльок», а Миколаївщина може чим писатися. Ми коли розмовляли і проводили певний аналіз з нашими працівниками культури, виявляється, що велика кількість наших працівників не були у театрі «Ляльок». А якщо і були, то у досить ранньому віці. Є така асоціація, що театр «Ляльок» більше для малечі. Але, віддаючи данину поваги обласному театру «Ляльок», в їх репертуарі є 3 вистави для дорослих. І сьогодні, за пропозицією керівництва обласного театру, ми мали змогу після урочистостей, на яких були запрошені керівництво Вітовського району, голова Вітовської райдержадміністрації Демчук Олександр Миколаївич, голова Вітовської районної ради Ігор Сім'янович Матвієв, голова постійної комісії з питань культури, освіти, молоді, сім'ї, дітей і спорту Іванова Надія Валерівна, сільські та селищні голови, депутати районної ради
І найцікавіше, що вже після закінчення урочистостей, безпосередньо на перегляд вистави, до нас завітала сама голова Миколаївської обласної ради Вікторія Вікторівна Москаленко. Вона таким чином проявила свою так повагу і турботу до нашого району, і ми їй за це надзвичайно вдячні. І так ось ми дивились виставу «Ханума». Неймовірна вистава. Усі наші глядачі, працівники сфери, були в неймовірному захваті. Вони не очікували, що там буде такий симбіоз мистецтва і вокальне виконавство, і драматична гра, і сценографія. І тобто все це створило безпосереднє святкове дійство. А після «Хануми» у нас ще запланований святковий тематичний розважальний вечір. Після ефіру ви до нього направляємося. Приєднаєтесь, так? О, це дуже добре. А я хотіла би ще запитати, ми трохи доторкнулися до таких закладів культури, як театри, театр ляльок, українські театри, які знаходяться в місті Миколаєві. На ваш погляд, які в нас такі найкращі заклади культури, якими слід пишатися Миколаєву? І ви вже казала про візитівку. Що саме дійсно із наших закладів культури може бути культурною візитівкою Миколаєва та Миколаївської області? Ну, вопрос интересный. Я думаю, что можно привести пример, в пример выражение, что куда бы ни пришел праведник, там будет рай, и куда бы ни пришел грешник, там будет ад. Так вот, я думаю, что заклады культуры Николаевской области, их всех очолюют праведники, их возглавляют люди, которые горят своим делом, которые знают толк в своем деле, которые являются профессионалами с большой буквы. И, ну, выберите любой заклад культуры, и в любом закладе культуры мы найдем определенную планку культуры, мы найдем профессионализм, мы найдем ту индивидуальность, которую выражают артисты театра или исполнители музыкальных коллективов, хореографических. Очень приятно, что наш небольшой город, который никогда не являлся центром культуры, у нас рабочий город, так сложилось исторически, показывает очень большие достижения в области культуры, и наши воспитанники, наши николаевцы, они блистают на мировых сценах и показывают мастерство, которому начали учиться здесь. То есть то зернышко, которым им посадили у нас в Николаеве, эти зернышки прорастают на таких великих сценах, ну, например, как «Ла Скала». Там поет Татьяна Мельниченко, которая окончила наше музучилище. Это и Киевская национальная опера, и Одесская опера. Это то, что касается вокалистов. И хореографы у нас танцуют по всему миру. И инструменталисты играют во всех знаменитых оркестрах мира. И нам есть чем гордиться, и нам есть... У нас есть много семян, которые надо щедро садить плодотворною почвою. Я хочу ще додати, що безапеляційно відповісти на дане ваше запитання може, скоріше, людина, яка не має безпосереднього відношення до сфери культури. І на перший погляд вона може для себе зробити певний рейтинг такий суб'єктивний. Суб'єктивний закладів культури. Ми ж безпосередньо люди, які працюють у сфері культури, які знають організацію закладів культури, які знають, який це нелегкий праця, які особисто знайомі із кожним, із керівником закладів культури обласного рівня, міського рівня, ми можемо сказати, що кожен заклад культури є візитівкою нашого Миколаївського краю. Ой, знаєте, любі наші телеглядачі, я дуже рада, що з нами сьогодні такі люди, дійсно діячі культури з великої літери, які так пишаються нашою Миколаївською областю та усіма закладами культури. А в мене ще одне запитання. Ви казали, що День працівника культури – це немов трошки як Новий рік і час підбиття підсумків. І ось дуже цікаво, саме на ваш погляд, чим запам'ятався оцей минулий же рік, так, до наступного святкування Дня працівників культури, чим запам'ятався він для сектору культури Вітовської районної державної адміністрації?
Хочу зазначити, якими що досягненнями 2016 рік є роком 25-ї річниці Незалежності України. І во всій Миколаївській області проходила безпрецедентна акція соціокультурного напряму «Є хліб, є життя», суть якої полягала у тому, що кожен із районів і міст обласного значення мали можливість показати свої здобутки за 25 років Незалежності України. Була створена спеціальна оглядова комісія на чолі із керівництвом облдержадміністрації, керівництвом обласної ради, керівництвом управління культури, національності і релігії Миколаївської облдержадміністрації. І кожен із районів мав змогу продемонструвати свої здобутки у всіх сферах своєї діяльності, починаючи від культури і закінчуючи освітою, медициною, соціальним захистом, агропромисловим комплексом і таким іншим. Для Вітовського району це була також певна подія. По-перше, тому що вона згуртувала ще раз усі сили, що є у Вітовському районі. Райдержадміністрація, районна рада, сільські та селищні ради, сектор культури, методичний центр, усіх працівників, усі були задіяні у великому проєкті «Є хліб, є життя». І нам здається, що ми зарекомендували себе з непоганої сторони. І ось це одна із великих перших подій, яка запам'яталася протягом 16-го року. Щодо сектору культури Вітовського району, хочу зазначити, що завдяки розумінню того, що культура є фундаментом побудови української держави, а у нашому випадку малої батьківщини під назвою Вітовський район, і це розуміння є у думках і у серці керівництва району, і завдяки творчому неспокою працівників культури, наша культура у поточному році вродила рясними здобутками. По-перше, збережено мережу закладів культури у сільській місцевості. Тобто не закрито жодного сільського клубу, навіть у тих населених пунктів, кількість населення якого не перевищує 200 людей. Навпаки, якщо самої будівлі немає, виділяються ставки, виробляється проєктно-кошторисна документація, вона направляється до Державного фонду регіонального розвитку і в перспективі у 2017-2018 році будуть відбуватися побудови нових будинків культури. По-друге, збільшено кількість штатних одиниць. Це означає, що збільшено кількість керівників і творчих аматорських колективів, які мають змогу конструктивно проводити дозвілля серед населення певного населеного пункту. По-третє, наші творчі колективи та окремі виконавці беруть активну участь у всеукраїнських міжнародних конкурсах, фестивалях і посідають свої призові місця. По-четверте, з метою підвищення кваліфікації працівники закладів культури відвідують семінари, майстер-класи, інші заходи, що проводить обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи і обласний методичний кабінет навчальних закладів культури і мистецтв. Нашою гордістю у Вітовському районі є централізована бібліотечна система, яка є однією з найкращих на території України. І нещодавно, відповідно до підписаного указу президента України, директор централізованої бібліотечної системи, депутат районної ради Вітовського району Тетяна Григорівна Остафійчук була нагороджена почесною відзнакою «Заслужений працівник культури України». І це певне поповнення у сфері нагород у нашому районі. Вже це друга людина, яка має відзнаку «Заслужений працівник культури у нашому районі». Тобто життя у нашому районі триває, як і в багатьох інших населених пунктах і районах, і містах обласного значення. І це все завдяки симбіозу плідної співпраці керівництва, працівників культури і самої місцевої громади, яка сьогодні акумулює в собі потужну силу певних змін. Хочу добавить, как всегда, хочу добавить к такому хорошему спичу Сергея Николаевича, что на самом деле в нашем районе так, слава богу, сложились обстоятельства, а может быть это заслуга нас с Сергеем Николаевичем, заслуга нашего руководства, в первую очередь их человеческим качествам благодаря. У нас на самом деле очень хорошая команда, у нас люди, которые уважают друг друга, которые прислушиваются к мнению друг друга, которые являются профессионалами своего дела. И в связи с этим хочу сказать, обратиться к молодым людям, которые, собственно, ищут сейчас свою дорогу как в жизни, так и в творчестве, что, дорогие друзья, ищите прежде всего своих людей, свою команду, с которыми,
в среде которых у вас вырастут крылья, и вы сможете горы воротить. Ищите своих людей, потому что в наше время, во время турбулентности, когда мы не знаем, что впереди, что сзади, что по бокам, очень важно иметь вокруг людей, друзей, на которых ты можешь опереться, которым ты доверяешь. И если вы найдете такую команду, то, собственно, какие бы задачи вы ни ставили перед собой, они все сбываются. Вот, собственно, так мы и начали работу в Витовском районе с Сергеем Николаевичем. И благодаря еще раз нашему руководству у нас выросли крылья, у нас столько задумок, у нас столько всего происходит. И мы рады, что у нас такое окружение. Хочу ще додати, що ми у своїй безпосередній роботі опираємося на велику масу культ працівників, культ армійців. І є таке цікаве порівняння, що керівники сфери культури – це талановиті диригенти, а працівники сфери культури – це талановитий оркестр. І у зв'язку з цим хочу сказати свою улюблену присказку. Яким би талановитим не був диригент, без свого оркестру він нічого не вартий. Тому, користуючись нагодою, я щиро хочу привітати наших працівників сфери культури і Вітовського району, і усієї Миколаївської області з цими знаменними святами – Днем працівників культури та аматорів народного мистецтва. Ми – сила, за нами – майбутнє. Дякую вам за такі гарні слова, а я дійсно дуже рада, що Миколаївській області дійсно пощастило, і є така команда, є такий оркестр, та дійсно є такий диригент. Це дуже чудово. І я хотіла би ще вас запитати, можливо, у вас є бачення, як ще покращити? У вас все дуже гарно, у вас все дуже добре виходить. А можливо, у вас є якісь перспективи розвитку культури в Миколаїві? Можливо, ви щось про це вже думали, чи хотіли би на перспективи щось зазначити? Ну, розуміється, Аня, ми працюємо на ціль, ми працюємо на перспективу. І я думаю, що в цьому питанні відповідь має розвиватися не горизонтально. Не вертикально, а горизонтально. То есть вертикально мы уже задействовали все сферы культуры. Как я бачу, да, мы задействовали все сферы культуры, и теперь мы даже не столько даже горизонтально, сколько мы роем в глубину. Роем в глубину, потому что сельская местность в какой-то степени все-таки обделена вниманием культуры, уровнем культуры. И мы своей задачей видим приобщить людей, приобщить жителей сельской местности, районов, приобщить их к чему-то светлому, к чему-то доброму, потому что я считаю, культура – это не только танцы, пение и так далее. Культура – это культура общения, культура – это культура восприятия жизни. И прочитала очень интересное высказывание, что культура человека определяется его поведением во время спора. То есть, когда человек спорит и все, на чем свет стоит, говорит, это говорит об уровне его культуры. А когда человек, споря, находит компромиссы, да, аргументы, который ведет себя воспитанно, вот такой человек считается культурным человеком. Поэтому мы с Сергеем Николаевичем решили, что свой вектор мы направим на углубление тех хороших позиций, которые есть в Витовском районе. А я хочу ще додати, що в нашому тандемі з Катериною Олександрівною є певна розподіл обов'язків. Вона займається безпосередньо більше творчою діяльністю, а я більш практичною. Это так удобно. І моє найголовніше завдання із керівництвом нашого району – створити, перш за все, звичайні, комфортні умови для працівників закладів культури у сільській місцевості. Є така приказка – риба ищет, где глубже, человек, где лучше. І ось наше завдання – створити умови. По-перше, щоб елементарно у закладах культури було отоплення. Елементарно була одежа сцени, були світлові апаратура і звукова апаратура. І якщо ми створимо такі безпосередні умови, то будинки культури, особливо у сільській місцевості, стануть реально центрами громад, центрами активності великих мас населення. А я думаю, що у вас обов'язково все вийде, тому що є така чудова команда, є бачення перспектив, і це дійсно є тим, з чого починається розвиток будь-якої спеціалізації та напрямку. І я думаю, що наша Миколаївська область і напрямок культури дійсно в дуже таких гарних руках, які справляться з тим, щоб Миколаївська область у сфері культури розвивалася
та покращувала різні напрямки своєї діяльності. А я хочу нагадати, що сьогодні зі мною були дійсно одні з найкращих просто діячів культури, тому що вони мене дуже змотивували. І я тепер впевнена, що дійсно культура в Миколаївській області на високому рівні. А я вимушена, на жаль, з вами вже прощатися. Але хочу ще раз поздравити всіх зі святом, з Всеукраїнським Днем Працівника Культури. Тому, дійсно, миколаївці, вітаю вас з цим святом і бажаю вам успіхів і до наступної зустрічі в нашій програмі. З вами була Анна Ганджул та програма «Це вас хвилює».